Сьогодні в Ужгороді провели брифінг за участі керівників Кошицького аеропорту. Від початку війни багато українців, які прибули до Словаччини, були розгублені. І співробітники аеропорту надавали їм всебічну допомогу та інформацію. На роботу до аеропорту були прийняті нові працівники, які спілкуються українською. І зараз українці, які прямують у різних напрямках з аеропорту Кошице, почуваються в аеропорту абсолютно комфортно. Ми хочемо показати, що залишаємося прихильниками до Ужгорода, Закарпаття та й цілої України. Не лише в довоєнний час, але й зараз, коли Україна перебуває в стані війни. Перших днів російської агресії ми передали цілу вантажівку гуманітарної допомоги для наших колег, працівників аеропорту Ужгород та їх родин. Допомагаємо і іншим регіонам України. Кошицький аеропорт наразі є найближчим від Ужгорода і знаходиться за 90 кілометрів від обласного центру Закарпаття. Наразі аеропорт пропонує ряд популярних рейсів до найбільш відвідуваних міст Європи та Азії. Минулого року ми обслужили понад 540 тисяч пасажирів. Того року очікуємо близько 600 тисяч. Незалежно від того, чи ви хочете зустрітися з родиною, чи з другами, чи або на віз Європи, або інших континентів, або українські бізнеси з закарпатського регіону розвіяє міжнародні стосунки. Аеропорт Кошице є тут, що запропонувати вам ідеальне з'єднання з багатьма дестинаціями. Даний аеропорт вже багато років є партнером України в Кошице. Під час брифінгу розповіли також і про візит, який планують найближчим часом до села Середнє на Ужгородщині. Адже там відбудеться відкриття шелтеру для переселенців. Цей проект фінансується за допомоги уряду Словаччини. І 23-го запрошую вас до Сваляви на відкриття і передачу кінцевого проєкту для дитячого будинку Сваляви, яким допомогли там виновити по електромережам і по кондиціонерам для того, щоб могла там бути реабілітація для дітей. Керівники аеропорту Кошице також зустрілися з головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою і передали 200 павербанків для мешканців міста сіл Херсонщини, яких евакуювали через підрив на Каховський ГЕС.